Представники політичної партії «Слуга народу» Кіровоградщини представили свою потенційну команду на місцеві вибори. Список до обласної ради очолив Ігор Волков, у міську раду Кропивницького представників пропрезидентської сили поведе Михайло Біжан. Також «Слуги» представили п'ятірку кандидатів на посади голів об'єднаних громад. Кандидати на голови об'єднаних територіальних громад. Звіздовський Євгеній Едуардович – це кандидат на голову ОТГ Долинської ОТГ, діючий голова Долинської районної адміністрації. Мосинцев Олег Миколайович – кандидат на голову Помічнянської ОТГ. Пойда Віталій Васильович – кандидат на голову Гайворинської ОТГ. Молодченко Дмитро Миколайович – кандидат на голову Суботівської ОТГ. Сокирко Володимир Феліксович – кандидат на голову Знам'янської ОТГ. Це наша п'ятірка, з якою ми вже визначились, які готові йти в бій. Далі – кандидати в депутати Кіровоградської обласної ради. Волков Ігор Вікторович – голова обласної ради та відділення Асоціації платників податків. І наш працівник штабу – політтехнолог. За сумісництвом, да. Яровий Андрій Ігорович – приватний підприємець. Іванов Руслан Петрович – директор міської лікарні швидкої медичної допомоги. І Шклярук Юрій Володимирович – приватний підприємець, представник Олександрії. Кандидати в депутати міської ради. Біжан Михайло Михайлович, тобто я. Зарічна Анна Анатоліївна, приватний підприємець. Шевченко Антон Олександрович, перший заступник директора департаменту надання адмінпослуг. Та Коса Сергій Анатолійович, поважна людина, пенсіонер. Всі його також, мабуть, знають. Очільники Кропивницького «Слуга народу» делегує жінку. Потенційна кандидатка Ольга Ковальова-Алокілі має більше 20 років досвіду роботи в банківській системі. 10 із них вона очолювала фінустанови області. Кандидатка зазначає, перед собою ставить два основних завдання на посаді міського голови. Перше – впровадити низку заходів, які збільшать надходження до бюджету. І вже друге – як ефективно і раціонально їх використати. Тому наша команда має і політичний досвід, і управлінський, точно відкрита до діалогу і до запитань, тому що вони є і будуть. І мені би дуже хотілося, щоб ви відповіді отримували з перших уст. Місцеві вибори 2020 дуже важливі, бо проходитимуть в умовах глибокої децентралізації, наголошує голова обласного осередку «Слуги народу» Микита Потураєв. Якщо не буде відповідальності у людей на місцях, системних змін досягти не вдасться. У своїх кандидатах на Кіровоградщині «Слуги народу» впевнені. Оцим людям ми довіряємо і ми знаємо, що це люди чесні, вони не будуть робити бізнесу на бюджетах місцевих, вони навпаки будуть робити все, аби кожна копійчина в місцевих бюджетах працювала на людей і щоб ці бюджети зростали, щоб зростало виробництво, щоб зростало підприємництво, щоб люди не їхали. Партія «Слуга народу» першою презентувала свою команду на місцевих виборах в області.